Сьогодні нарешті трошки жара впала, ця спека пропала, але тут в Канаді зараз не дуже весело. В Канаді горять ліси, що в Британській Колумбії, що в Альберті. Національний парк Джаспер теж горить, фактично не саме місто, але навколишнє середовище, навколишні ліси, там де повно звірів, це заповідник, люди втікають, людей паніка, люди не знають, куди подітися, куди поїхати, розумієте? Ну, українці, як ніхто, розуміють, що це таке, коли вам потрібно покидати свої доми, вам потрібно залишати свою країну, своїх рідних позаду. Це справді невесело. І в Канаді з цими пожежами вже кожного літа і ці дими, дихати ці дими дуже і дуже складно, особливо людям, яким дійсно мають проблеми з здоров'ям. І тут така погода, знаєте, особливо в Едмонтоні. Тут або дуже-дуже сильно спекотно, або душі, або холод страшний. Тут нема такого, знаєте, посередині нормального, щоб дійсно собі нормально відпочити і насолодитися цим літом. Тут або за жарко комусь, або за холодно комусь. Завжди, знаєте, такий баланс, або когось голова болить, бо погода може мінятися той самий день по 3-4 рази. І це дійсно не для всіх такий клімат, але деяким людям це підходить, деяким людям це дуже навіть сильно подобається. Сьогоднішнє відео є дуже і дуже надзвичайно цікаве. Я вам хочу поділитися з вами дуже важливою ситуацією, дуже важливою думкою, про яку багато людей в Канаді, багато українців, багато канадців, які жили в Європі, які навіть довгий час жили в Європі, вважають, що Канада набагато-набагато краща від Європи. І сьогодні ви дізнаєтеся чому. Я вас зразу попрошу, дуже так не зліться, дуже так не використовуйте свою енергію, щоб доказувати свою думку. Поділіться своєю думкою краще позитивно, щоб люди могли позитивно її прочитати і дійсно для себе знайти якийсь аргумент і якусь відповідь на своє запитання. Але не потрібно зразу нападати, тому що Канада має, повірте, дуже багато переваг над Європою. І Європа теж має свої переваги, але Канада має їх більше, на думку людей, які живуть в Канаді вже довгий час, які жили в Європі, пробували це життя і прекрасно розуміють, чим Канада набагато краща для повсякденного життя. Я думаю, що таке відео заслуговує вподобайку, або таке відео заслуговує дислайк. Повірте, я абсолютно хочу, щоб ви ставили або вподобайку, бо дислайк, нема різниці. Це вільний канал, як ви себе почуваєте, так і висловлюєтеся. Просто я вас попрошу, тримайте хорошу цензурну мову і не використовуйте поганих слів, тому що YouTube автоматично блокує такі коментарі, і потім люди деякі пишуть і говорять: о, канадські маркти, блокуєш якісь коментарі, ти стираєш коментарі. Повірте, я нічого не стираю, YouTube сам автоматично їх стирає, якщо вони якісь негарні, некоректні. Тому краще хочете залишити думку, будьте культурними, бо все ж таки і діти дивляться, і читаються негарно, і ми повинні якось нормально, як дорослі люди, вести дискусію. Я зразу хочу почати з того, що в Канаді українських біженців не вважають українськими біженцями. В Канаді українських біженців називають ньюкамерами. Тобто ньюкамерс, ті, хто приїхали, нові іммігранти. І це дійсно класно і приємно, що уряд Канади, що люди в Канаді відчувають, що українці – це нові люди, нові такі самі люди, які приїхали в цю країну, які будуть давати цій країні багато. І це повага, справді. Це додає впевненості, особливо на початку, особливо, коли люди приїжджають на нове місце. Ви себе швидше тут будете почувати, як в своїй тарілці, тому що ця країна побудована на імміграції, побудована на іммігрантах, і тут дуже багато іммігрантів, тут багато людей спілкуються з акцентом, тут дуже багато людей спілкуються на різних мовах. І таким чином, коли ви десь йдете чи навіть розмовляєте українською чи якоюсь іншою мовою, то на вас дуже так сильно не будуть звертати увагу, знаєте, як, наприклад, в інших країнах, в деяких більш таких націоналістичніших, таких більш гордих країнах в Європі, де якщо почують, що ви розмовляєте на іншій мові, то будуть зразу так трошки звертати на вас увагу, і складніше буде вам знайти роботу, особливо розуміючи те, що Європа є велика теж, в Європі багато різних країн, багато різних національностей, і все залежить, куди іменно ви поїдете, куди ви попадете, і як вам буде важко і складно даватися та мова того місця, тої країни, в якій ви будете. Бо англійська мова, вона не є така складна, повірте мені, якщо ви дійсно захочете її вивчити. І також багато людей навіть мають можливість і французькою розмовляти, поїхати в Квебек. Квебек, до речі, дуже гарна провінція, дуже класна для початківців, якщо ви знаєте французьку мову. І це взагалі фактично така європейська провінція Північної Америки і дуже
рекомендую людям, які дійсно знають мову, щоб їхати туди. Бо ви себе там будете почувати дуже навіть і дуже добре, комфортно, і вам буде там дуже сильно подобатися. Наступна причина – це, звісно, те, що в Канаді ніхто не тикає на вас пальцями. В Канаді ви себе можете почувати вільніше. В Канаді ви не повинні за себе переживати, не комплексувати. Знаєте, в нас в Україні комплексують люди за те, що якась, можливо, плямка буде на одязі, можливо, одяг не буде такий, не підходити один до одного. І це деколи, це добре, коли люди за собою дивляться, зрозумійте мене правильно. Але теж добре трошки мати якусь вільність в душі. Вільність в тому, що можна деколи і потрібно деколи збігати в магазин і не переживати, в чому ви йдете. І тут в Канаді мільйонери можуть ходити в порваному одязі, їхати в магазин, але сідати, знаєте, в дорогу спортивну машину і жити в дуже дорогій хаті. І за це зовсім не комплексують, не переживають. І тут людей більше розуміють. Які би ви не були, чи ви, не дай Бог, якийсь інвалід, чи ви не інвалід, чи ви просто якийсь інший, не такий. Тут абсолютно всім пофіг, ніхто не переживає, розумієте? Ніхто не обговорює нікого так відверто. Ніхто, якщо хтось йде на день народження чи в гості, тут не роблять таке, знаєте, що столи ламаються. Тут просто всі деколи приносять свою, наприклад, страву. Тому що чому, наприклад, власник тої хати повинна готувати стільки їжі, щоб столи ламалися, мучитися. І потім, знаєте, всі ці люди, які будуть сидіти, їсти, будуть ще потім говорити, то було холодне, то було недопечене, то було несмачне, а там не було такого буречка, а там не було такої морквочки. Розумієте, це в нашій натурі, в нашій культурі таке є. А тут в Канаді прийшли, не хочете, не приходьте. Прийшли, принесли щось або якісь бургери посмажили, і все. І люди разом з тим, що прийшли, так і з тим брудом, і пішли назад додому, і своїм сміттям. І власники, ті, хто запросив їх, вони вже поприбирали автоматично, і їм не треба переживати ні за що, розумієте? Це дуже зручно і це дуже компактно, бо тут люди, які запрошують, особливо канадці, до себе додому, вони вже вважають, що вони вже ніби роблять хостинг. Тобто вони запросили людей, і люди вже від того навіть отримують якийсь позитив і повинні бути вдячні за те. Вони не повинні просто за ними бігати, ніби якісь царі прийшли до хати. І це справді дуже велика перевага над європейською культурою, що тут просто все простіше. Тут якось не треба так думати і я навіть не знаю, як це краще виразитися, просто розумієте, так напрягати свої мозги постійно задля того, щоб когось іншого задовольнити. А тут всі в першу чергу думають про себе, як задовольнити свою душу, як задовольнити себе, і щоб не бути замученим після того, як ваші друзі приходять, чи кудись ви з ними йдете. Третя причина – це те, що Канада не є така заселена. В Канаді справді дуже багато є місця, дуже вільно дихати. Якщо ви людина або особа, або сім'я, яка дуже сильно любить трошки своє місце мати, там не дуже любите, що ви коли ходите гуляти, щоб зразу якісь люди були перед вами, ви хочете поїхати на природу, ви хочете побачити таку дійсно дику природу, де навіть люди деколи не ставали своїми ногами, то ця країна справді має переваги над Європою. І тут якось так вільніше, тут якось краще. Я як в Європі був, жив. Мені, знаєте, там не подобався цей рух аж забагато. Хоч я і люблю цей рух, але він не такий, знаєте, якийсь нормальний. Тут в Канаді приїжджають, ви собі живете спокійно. Хочете рух, поїхали собі, відпочили. Поїхали два рази в рік з Канади, кудись щось побачили. Приїхали назад собі живете, маєте свій приватний будиночок, живете собі спокійно. Маєте нормальні церкви українські, можна ходити, магазини українські, розумієте? І що ще кому потрібно? Звісно, не всім це подобається, але Канада – це країна, якщо ви не будете лінивими на початку, будете працювати, розуміти цю систему, то ви можете себе, знаєте, так добре-добре поставити на ноги, де якщо все буде добре і у вас буде здоров'я, то на пенсії чи навіть такому більш середньому віці, ви будете себе відчувати набагато більш комфортніше, ніж в Європі, і ви будете якось почуватися, що ви можете собі купити велику машину, ви можете купити собі маленьку машину. А в Європі, знаєте, залежно де ви живете, що ви робите, вам завжди треба буде думати, що приватний будинок буде складно придбати, тому що вони дуже дорогі, бо там дуже-дуже місця мало. А якщо ви хочете машину якусь велику, круту купити, то ви будете думати, як я можу її купити, як її можу придбати.
якщо вона не буде підходити до кожного дня їздити по цих вузьких вуличках європейських. І розумієте, тут більше цієї свободи, більше цієї вільності. І Канада дуже сильно розвинута в великих містах. Великі міста в Канаді дуже сильно розвинуті. Всі такі містечка, знаєте, поза межами великих міст, то так, я згоден, вони дуже і конкретно відстають на 20 років від цивілізації. Але там ніхто не живе, там нікому це дуже так не потрібно. Там люди живуть, які прекрасно подобається такий стиль життя, тому вони не переїжджають в великі міста. Звісно, четверта причина. Це причина дуже важлива для багатьох людей. Це конкуренція. Розумієте, в Європі ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну не було такої маси українців, що дійсно заважали. А зараз така маса українців в Європі сидить, і дуже велика маса українців сидить на соціальних виплатах, на соціальній допомозі, пробують знайти роботи, їм складно знайти роботу. Я не кажу, що в Канаді люди не легко знаходять роботи. Ні, зрозумійте мене правильно, в Канаді теж дуже і дуже складно знайти роботу. Але в Канаді немає такої конкуренції величезної серед українців, іменно, як в Європі. В Європі дуже важко зараз знайти нормальну роботу українцям, іменно, тому що конкуренція просто величезна. А тут в Канаді на будівництві потребуються люди, тобто чоловіки собі знаходять роботу далекобійниками, потребуються роботи. Просто головне не лінуватися, головне дійти до тої мети, головне зробити той крок, який вас поставить на ноги і вас поставить на правильний шлях, де ви будете заробляти нормальні гроші. Просто проблема багатьох українців, що які вони приїжджають сюди, вони бачать ці $15, $17 в годину на початок, і вони дійсно не хочуть працювати, в них немає цієї мотивації, бо вони заробляли більше в Європі, вони заробляли більше навіть деяких ситуацій в Україні. Але найбільший скарб того, що ви починаєте і отримуєте роботу за $15-17 в годину, що ви набираєтеся досвіду і ви отримуєте нові знайомства, канадські знайомства, і це вам відкриває величезні двері. Якщо ви маєте голову на плечах, то повірте, вже багато українських сімей собі дали досить непогані раду і хороші роботи вже зайняли, особливо вже так, як я говорив на початку, що коли пройде рік, півтора, люди дійсно почнуть відчувати те, наскільки Канада їм підходить. Бо якщо вона їм не підходить, то вони просто покинуть цю країну. Але проблема багатьох людей, як я вже говорив, що багато людей постійно кудись їздять, кудись переїжджають, їм потрібно постійно нова енергія, нові ідеї. І це добре. Якщо вам це дійсно допомагає, щоб не бути в депресії, не падати в депресію, то потрібно так робити. Але якщо ви просто такі люди, що ви просто хочете постійно мати, знаєте, як то сказати, якесь задоволення, не може бути ціле життя задоволення. Рано чи пізно ви повинні впасти на одне місце, сісти на одне місце і подумати про своє майбутнє, подумати про свою пенсію, подумати про своїх дітей, що якщо ви будете постійно міняти локації, то ви ніколи нормально ні жодну мову не вивчите, ви ніколи нормально не зможете ні жодну культуру сприйняти. І рано чи пізно, навіть якщо ви захочете в майбутньому десь сістися, вам буде складніше, тому що у вас будуть всі ці думки в голові, і вони будуть вам засмічувати вашу дійсну думку, яка би могла вам дати класне і стабільне майбутнє. Бо як не крути, деколи секрет є в стабільності. Якщо просто стабільно до чогось іти, то помаленьку, знаєте, по тих сходах можна підніматися нагору і дивитися, як всі інші просто падають вниз по цих сходах, а ви будете продовжувати рухатись вперед, крокувати вперед, і у вас буде виходити класна ціль, класне життя і класні можливості. І в Канаді в будь-який момент можна собі дати раду. Тому що люди, які цього хочуть дуже сильно, вони кожен день щось роблять для того, щоб себе покращити і щоб себе залишити на цьому місці, і щоб ніколи не здатися і добитися все ж таки хоч чогось в своєму житті. Не обов'язково, що їм навіть це вийде, але головне, вони постараються, головне, вони потім не будуть шкодувати за це, і вони будуть знати, що я віддав абсолютно все, чи я віддала все для того, щоб попробувати принаймні це. І в кінці дня Канада, розумієте, це країна, яка дуже сильно може підійти багатьом людям, але може і не підійти багатьом людям. Але в Європі зараз точно не краще, ніж в Канаді. В Європі дорого жити теж, в Європі складно залишитися, в Канаді легше залишитися. Я не говорю іменно про Альберту, можливо, я говорю в загальному, що в Канаді велика, в Канаді є багато провінцій, де можна залишитися і себе знайти. Просто багато людей роблять знову ж таки ту помилку, що всі фокусуються на тих
топових місцях, бо всіх думають, що це найкраще. Але деколи ці маленькі не топові міста, це є скарб. Там дійсно класно, там можна і знайти роботу, і придбати нормальне житло. І принаймні з того почати, звідти почати, щоб набрати хоч якісь кишені грошей, щоб потім вдаритися і всунутися в то сильніше середовище, в то більш конкурентне середовище, таке як Онтаріо, чи Британська Колумбія, чи Альберта. Але я думаю, що це відео вийшло цікаве. Я думаю, що це відео вам відкрило пару таких цікавих базових речей, про які я розповідаю, про які розповідають багато канадців, українців тут, в Канаді. І мені буде цікаво ваша думка. Дякую, що ви ще досі тут. Вам бажаю здоров'я та мирного неба на нашою улюбленою Україною.